Сьогодні важко уявити сучасне помешкання без вікон та дверей. Але самому розібратися у різноманітності пропозицій дуже важко. На електронну адресу проєкту «Профібут» останнім часом дуже багато надходить запитань стосовно вибору, монтажу та експлуатації металопластикових вікон, дверей, гаражних воріт. Ми, звичайно, щоб отримати відповіді на ваші запитання, звертаємось до професіоналів. І сьогодні ми йдемо до компанії «Вікон». Вітаю! Добрий день! Катерина з села Обарова Рівненського району запитує, як правильно обрати міжкімнатні двері, щоб прослужили довго. Пані Катерини 7 дітей, 2 кота і собака. Що порадите? Для того, щоб правильно обрати міжкімнатні двері, спочатку потрібно звернути увагу на розміри проємів, адже вони можуть бути стандартні та нестандартні. Більшість фабрик виготовляють лише стандартні розміри полотна. Це, як правило, висотою 2 метри та шириною від 60 до 90 см. І зазвичай ширина на ціну не впливає. Якщо ширина проєму 1,20 м, то комбінують полотно 80 плюс 40 або два полотна по 60 см. Якщо ж розміри нестандартні, полотно або підрізають, що не досить правильно, або можна замовити під розмір. Але потрібно враховувати, що не всі фабрики працюють з нестандартними розмірами. За типом відкривання двері можуть бути розпашні, двері купе, є також двері у вигляді гармошки. Щоб вибрати двері не лише візуально чудові для вашого інтер'єру, треба звертати увагу на матеріал, з якого вони зроблені. Дерев'яні двері, вони виготовлені з масиву дерева – сосна, дуб, ясінь чи меблевого дерев'яного щита або зрощеного брусу та покриті лаком у колір. Вони мають чудову шумоізоляцію, коштують значно дорожче від дверей з інших матеріалів, адже виготовлюються лише індивідуально. А для виготовлення використовується лише якісна сировина, і технологія їх виробництва надто складна. А при низькій якості деревини або неправильній її обробці скорочується їх термін експлуатації. Двері зрощеного дерев'яного брусу чи каркасного брусу, покриті МДФ, ПВХ-плівкою або шпоном, набрали великої популярності за короткий проміжок часу. Бюджетним варіантом є двері з каркасного брусу з фінішним МДФ-покриттям. Вони легенькі, простенькі, коштують недорого, але стійкі до подряпин та до вологи. Двері з покриттям МДФ, вони частіше використовуються в офісних приміщеннях. Двері зрощеного брусу з ПВХ-плівкою найпопулярніші. Вони мають в основі брус, вони важкі, мають гарну шумоізоляцію, плівка стійка до механічних пошкоджень та до вологи. Вони легко миються, а за рахунок каркасної будови не розсихаються. Вони не вимагають ремонту і фарбування, прості у догляді та експлуатації. Двері зі зрощеного брусу шпонованими накладками, вони є більш престижнішими та практичнішими. Такі вироби підкреслюють індивідуальність власника і мають чудову теплу і шумоізоляцію. Шпон – це тонкий шар деревини, тому натуральність цього покриття по естетичних властивостях не відрізняється від натурального дерева. Істотною перевагою є обробка цінними породами дерева за доступною ціною. Двері з МДФ-плит – це дві плити товщиною по 16 мм, склеюються між собою через певну прокладку та покриваються ПВХ-плівкою. Це ідеальний варіант для нестандартних проємів. Перевагою цих дверей є гарна шумоізоляція та можливість повторення малюнку та кольору вхідних дверей. Металопластикові міжкімнатні двері можна встановлювати у приміщеннях з надмірною вологістю. Звернула б увагу на додаткову комплектацію до полотна – це коробка, лиштва, добірна дошка, поріг, також фурнітура, вона буває різною. Петлі вони можуть бути в різні, накладні чи пальчикові, ручки, механізм, замка. Рівно 50% якості напряму залежить саме від монтажу, тому це мають робити навчені професіонали. Якщо ви надумали встановлювати міжкімнатні двері, ласкаво просимо на безкоштовну консультацію. Ми підберемо для вас двері, швидко і якісно їх встановимо. Наші магазини знаходяться за адресами вулиця Кавказька, 7 та вулиця Героїв Небесної Сотні, 34. Віконт. Завжди можна домовитись.